Більше ремонтів. З утворенням Івано-Франківської ОТГ УКП «Муніципальна дорожня компанія» додалось роботи. Про це йшла мова під час засідання виконкому. Зараз комунальники опікуються майже 330 кілометрами доріг, а це на 120 кілометрів більше, ніж до приєднання сіл. Очільник міста радить підприємству збільшити кількість робочих рук. Ще дві бригади треба брати, як мінімум, по ремонту доріг. Тобто, наприклад, щоб ми могли, збільшується ОТГ, відповідно, щоб ми могли і в місті робити, і скрізь могли робити ті роботи, які надаються. Ти дивився, як на Київській ви робите, нічим не гірше, ніж там підрядник, чи там, скажімо, це. Тобто ви це можете робити, такі роботи. Ясно, що не мега капітального ремонту, а... У свою чергу, в МДК запевняють, нагальної потреби у розширенні штату наразі немає. Завдяки застосуванню розприскувачів бітумної емульсії та використанню нових методів роботи, час ремонту значно скоротився. Все, що зараз необхідно, це вчасний підвіз матеріалів. Зараз є три бригади. Якщо, в принципі, ми так собі планували одну закріпити за селами, в принципі, вони, якщо є нормальна поставка асфальтобетону, то вони можуть, скажімо, 20 тонн це на поточний ремонт брати спокійно. Якщо йде такий ремонт, як на київський, то так, як сьогодні на київську взяли 80, розумієте? Ну, тобто, тут все залежить від фінансів, від тих же фінансів, так. Також в мерії наголосили про необхідність відновлення дорожньої розмітки. Однак для цього підприємству необхідно закупити спеціалізовані машини. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.